Турецька компанія Techish Aerospace Industries здійснила перший політ перспективного винищувача п'ятого покоління Кан. Перший політ відбувся у супроводі винищувача f 16 деповітряних сил Туреччини. Тестування пройшло успішно, літак злетів, пролетів визначений маршрут і приземлився, використовуючи гальмівний парашут. Наразі офіційних коментарів від влади Туреччини, повітряних сил та такиш Aerospace Industries щодо цього події не надходило. Розробка літака відбувається поетапно, тому важливі системи озброєння будуть встановлені лише на пізніших прототипах. Літак отримав офіційну назву Кан 1 травня 2023 року. Турецькі розробники ставлять перед собою завдання створити бойовий літак з малою радіолокаційною помітністю і високою маневреністю, який має сучасну оптично електронну локаційну систему та бортову радіолокаційну станцію. Планується завершити виробництво трьох прототипів MMU Black до кінця 2026 року і одного прототипу Black Eye до 2029 року. У листопаді 2022 року на складальній лінії Текіш Aerospace Industry вже показали процес виробництва першого прототипу нового турецького винищувача. Управління оборонної промисловості Туреччини реалізує цей проект для перспективної заміни винищувачів f 16 У 2023 році розпочалися наземні випробування прототипу Кан. Перший тест злітно-посадкової смуги відбувся 16 березня, під час якого літак успішно пройшов наземні випробування. У 2022 році було оголошено конкурс на розробку турбовентиляторного двигуна для літака Кан, на який подали заявки дві турецькі компанії Тузес та Індастрістатамута. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!